Чи справді Україна просто повернула російську ядерну зброю Росії після розпаду СРСР? За 355, проти 4, утрималися 1. Так стверджує Річард Гренал, спецпредставник Дональда Трампа. За його словами, ядерні ракети на українській території нібито завжди належали Москві. Але дипломати, експерти, учасники переговорів одностайні – це брехня, вигідна Кремлю. У 91-му році Україна отримала третій за потужністю ядерний арсенал у світі. І лише під гарантії суверенітету добровільно від нього відмовилася. То чия була ця зброя насправді? І що могло би статися, якби ми її не віддали? Сьогодні ми покажемо вам те, що досі було приховане під землею. Ви побачите, як виглядала система запуску ядерних ракет, і навіть змоделюємо реальний пуск на Москву. За кілька хвилин я покажу вам командний пункт, звідки могла би здійснюватися атака ядерною зброєю. Практично такий самий командний пункт зараз є на території Російської Федерації, зокрема в Підмосков'ї. Вмощуйте зручніше. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, погнали! Це не декорації фантастичного фільму. Це справжня ядерна шахта на території України. У 90-х роках саме звідси ракети могли стартувати в будь-яку точку планети. Сьогодні ми спускаємось до підземного командного пункту, місця, де ухвалювались доленосні рішення. Але перш ніж туди потрапити, доведеться пройти лабіринти вузьких коридорів і шлюзових камер. Тут ще ладно, а там вже як підемо до командного пункту, там ще менше місця. Тому що я кажу, що люди деякі просто бояться цього замкнутого простору, вони всі спускаються на той командний пункт, розумієте? 90 метрів підземного переходу ведуть до центрального командного пункту. Ще 300 до вартового приміщення. А ще є старий пункт із 60-х, але наша ціль – нова шахта, звідки керували ядерним потенціалом дивізії. Тут на таке невеличке перехрестя, бачите? Є 90 метрів підземного переходу, який веде нас до нового командного пункту. Також є вхід ще 300 метрів, веде до того вартового приміщення, де сидять їх два бійця, які охороняють територію зовні. І є ще 150 метрів до старого командного пункту, який був побудований ще в 60-х роках. І зараз ми з вами прийдемо цим переходом вже безпосередньо до шахти командного пункту. Ця система – справжнє підземне місто. Повітря очищається і подається трубами на кожен поверх. Температура стабільна – 18 за Цельсієм цілий рік. Аби не допустити вологи, повітря додатково підігрівалось. Це життєво необхідно для безперервної роботи техніки. Тут, бачите, вже з'являється якесь обладнання, тому що над нами, ми потім піднімемося, я вам покажу, знаходиться спеціальна споруда, яка забезпечувала життєдіяльність того підземного командного пункту в мирний час. Тобто людям чимось треба дихати. Отам це повітря готується, очищується, і оцими трубами воно закачується туди під землю на кожний поверх того командного пункту. Тут викидається відпрацьоване повітря вже назовні. Також є електричні пічки, тому що тут, бачите, дуже багато кабельних мереж, щоб не було ніякої зайвої вологи. Вони підігрівали і сушили повітря в цій патерні. Тут завжди була температура плюс 18 градусів. Цілий рік однакова температура. Далі ми йдемо до входу в шахту, де розташований підземний командний пункт. Вхід до нього захищали 3 броньовані двері. Щоб потрапити всередину, офіцер мав ввести 2 паролі. Двері відкривались по черзі, щоб вирівняти тиск і не допустити потрапляння радіації в разі атаки. І ось тут безпосередньо знаходиться вхід в ту шахту, з якій знаходиться наш підземний командний пункт. Як бачите, вхід був захищений, 3 захисні двері. Перші важать майже 1 тонну. Вони броньовані, ізолюючі, відкриваються автоматично за допомогою гідравліки. І для того, щоб вони відчинилися, офіцер повинен знати був 2 пароля. Один цифровий пароль, який натискався отут, на цьому пульті. Інший словесний пароль. І якщо ці правильні паролі були названі, лише потім відкривається перша захисна двір.
Між ними знаходиться так звана шлюзова камера. Інша двір була зачинена в цей час, і вона не відкриється, поки ми не зачинимо за собою першу. Тобто вони почергово відкриваються. Для того, щоб вирівняти різницю тиску, яка знаходиться всередині тої шахти і назовні. Тому що коли ми туди закачуємо повітря, всередині шахти виникає зайвий тиск. Він нам там потрібен був для того, щоб, якщо під час нанесення удару десь якась тріщинка в бетоні або в металі буде, і щоб радіація не потрапила всередину тої шахти, оте повітря повинно було витискати все назовні. І тому ми постійно там підтримували зайвий тиск всередині тої шахти. І тому поступово, вирівнюючи той тиск, ми заходили всередину тої шахти, поступово відкриняючи ці двері. На випадок повного знищення наземної інфраструктури тут все передбачили. У бетонні стіни вмонтували 40 тонн льоду. Вони мали охолоджувати систему в автономному режимі до 45 днів. В мирний час ця шахта постійно охолоджувалася. Тут багато обладнання, воно виділяє тепло під час своєї роботи. І ми холодну воду з тої закачуємо, тепле звідси забираємо. Але якщо зверху, згори все буде знищено, а ми 45 діб повинні були ще знаходитися в цьому командному пункті. Тому ми в мирний час в стінах, бачите, у нас ось такі круглі отвори, в бетон замурували 8 великих ємностей. Туди заляли 40 тонн води, а потім за допомогою холодного антифризу ми ту воду заморозили. І в нас 40 років в цих стінах було наморожено 40 тонн льоду. І ми постійно його морозили. І от під час війни той льод повинен був охолоджувати всю цю велику шахту, щоб вона не перегрілася і не було пожежі. У шахті мінус 12 поверхів, але ліфт доставляє лише на частину із них. Далі сходи. Ми прямуємо на найнижчий, мінус 12, де була кімната відпочинку офіцерів. Ой, І ось зараз у нас, бачите, невеличке віконце, і ми будемо бачити, як ми будемо долати всі ці поверхи. Кожен поверх у нас відмічено цифрою, бачите, і ми будемо бачити, на якому поверсі приблизно ми рухаємося. Другий поверх. Навіть сьогодні, попри відсутність ядерної зброї, частина системи підтримується в робочому стані. Залишаються акумулятори, системи регенерації кисню і все необхідне, аби автономно жити під землею. Телефон теж працює. що це було? Це телефон. Ви проходьте сюди, будь ласка. Давайте. Хтось вам телефонує, Олександре? Да. Зараз ми візьмемо. Хто нам телефон? Слухаю. Да, все нормально. Хорошо, добре. Бачите, зв'язок у нас досі працює. Так. Ми перевірили вже це тільки що. У вас Київстар чи МТС? Ні, в нас власна сеть. Ракетна. У кімнаті відпочинку для офіцерів все підготовлено до можливої ядерної війни. Якщо б вона таки сталася, то командний пункт переходив в режим повної автономії. Офіцери під землею могли жити протягом 45 діб і мали необхідні запаси води та їжі. Внизу цієї шахти в нас було сховано 120 акумуляторних батарей, від яких могли отримувати електроенергію протягом 45 діб, які підзаряджалися 2 дизель-генераторами, які знаходяться на першому і другому поверсі цього командного пункту. Тобто ми на 45 діб були забезпечені всім необхідним. У нас є електроенергія, у нас є вода, їда, і ми самі собі виробляємо навіть кисень всередині цього командного пункту. Далі прямуємо на один із найсекретніших об'єктів ракетних військ – командний пункт ракетного полку. Саме тут готувалися до ядерного удару. Вище, вище, вище. Продовжуємо. Ручку дивіться сюди. Ні, я сама. Отаку ручку сюди, сюди. І поки на останню ставайте щебельку, і потім ножку праву сюди до мене. Отак. Все, добре. У мирний час тут чергували щонайменше 2 офіцерів. В разі тривоги до них приєднувались іще 4. Коли система фіксувала загрозу, командний пункт блокувався. Більше ніхто не міг потрапити всередину. І ось ми з вами знаходимося на одному з самих секретних об'єктів ракетних військ. Це командний пункт ракетного полку. Тут в мирний час знаходилося мінімум 2 офіцера.
але залежала кількість тих офіцерів від того ступені боєготовності, який ми чергували. У нас, бачите, відображаються ці ступені бойової готовності тут на моніторі. Коли горів цей транспарант, це було постійно, тут знаходилось 2 офіцери. Якщо підвищена небезпека, сюди спускався ще один офіцер, займав оце робоче місце і відповідав за засоби зв'язку. У нас було дуже багато каналів зв'язку. І в радіоефірі, і по проводах, і засекречені, і космічні, і так далі. І тобто він налагоджував той зв'язок, щоб нам постійно мали зв'язок з командним пунктом, щоб ми отримали сигнал на бойове застосування. Коли загорається транспарант «Воєнна опасність», тоді ще 3 чоловіка спускаються вже в той 12-й відсік. У ті двері, які ми проходили там, ті захисні, вони прямо звідси блокуються, і більше сюди ніхто потрапити не зможе, і ті 6 чоловік залишаються тут чергувати. І вони міняють кожні 6 годинок один одного. Тобто 3 відпочивають, 3 чергують. Через 6 годинок вони помінялися. Але назовні вже ніхто не піднімається, тому що в будь-яку секунду може бути вже нанесений удар, і всі, хто знаходиться наверху, з більшою вирогідністю загинуть, ніж ті, що знаходяться тут під землею. Коли загорається це, боєготовність повна, то це вже прийде скоро сигнал на бойове застосування нашої зброї. Кожна ракета вже була націлена на певну точку, але офіцери не знали координат, щоб мінімізувати людський фактор. І в офіцерів не виникло сумнівів чи жалю. Вони виконували наказ, не знаючи, куди летить ракета. Чому тут чергувало постійно 2 офіцери? У нас була частина постійної бойової готовності. Тобто наші ракети стояли вже заправлені, з ядерними боєголовками, і кожна ракета була вже націлена. Тобто в комп'ютер ракети було внесені координати, куди вона має полетіти. Ви серйозно? Так. А куди вона була націлена? А от дивіться, а люди, які тут чергували, коли тут чергував, ми не знали, куди націлені наші ракети. Тобто координати цілей нам не доводили. От щоб не було у нас ніяких сумлінь совісті, що я туди буду пускати, а туди не буду, а в мене там друзі, а в мене там ще хтось, там родичі якісь в країні, я туди не буду пускати. Тобто у нас були такі формалізовані пуски. Нам казали запустити 1-ю, 3-ю, 5-ю, 7-му ракету. А куди вона полетить? Ми не знали. Саша, так це ж виходить, і вони теж не будуть знати, коли їм дадуть. Так само. Аби мінімізувати людський фактор. Так. Хочу, щоб ви сказали ще кілька слів. От, наприклад, планується запуск. Ну, ми зараз про ворога, ми не маємо наразі чим запускати. Планується запуск стратегічної ракети, стратегічного призначення. Є людина, яка приймає це рішення, а в диктаторських країнах це від однієї людини фактично залежить. Ну, там вже дуже вузьке коло. Так? Як далі, скільки людей задіяно в цьому процесі? І чи існує фактор того, що на якомусь етапі цей процес може зупинитися? Чи в тоталітарних державах це виключено? Дивіться, рішення, ви сказали правильно, приймає взагалі-то одна людина. Це Верховний Головнокомандувач. Коли ми його вибираємо президента, там в деяких країнах це прем'єр-міністр, наприклад, Великобританії, то ми даємо повноваження, що він може застосувати ту ядерну зброю. І ось коли ми тут чергували, без рішення Верховного Головнокомандувача ми не мали можливості застосувати ту зброю. Тобто він повинен був дати нам дозвіл, що ми маємо право її використовувати. Тому у всіх президентів є так званий ядерний чемоданчик. І за тим президентом носять той ядерний чемоданчик, де б він не знаходився. В літаку, за кордоном, на дачі відпочиває. Взагалі поруч з ним знаходиться той офіцер, який чергує тим чемоданчиком. Тобто з Путіним людина завжди поруч знаходиться чоловік і носить той чемоданчик. Це дійсно є так. І він, дивіться, це є так. І він відкриває той чемоданчик, але він не запускає ракети, як то кажуть, що він запускає ракети з того чемоданчика. Він набирає там певний код, шифр, який знає тільки він. Він натискає кнопочку, і з того чемоданчика йде сигнал. Наші антени ловлять ті сигнали і опускають нам його під землю. І ось на цьому моніторі у нас висвітлювалася так звана пускова шифрограма. Тобто приходив шифр від того президента. Ми повинні були внести той шифр в апаратуру. Вона його перевіряла. Якщо він правильний, вона писала на то, що система розблокована і готова до бойового застосування.
І лише після цього ми мали можливість її застосувати. Тільки з дозволу Верховного Головнокомандувача. На це проходило там декілька хвилин всього, поки цей сигнал до нас дійде. Але в зв'язку з тим, що ми не знали цілей, куди треба стріляти, ми сидимо глибоко під землею. Що там відбувається назовні, ми не знаємо, і хто там по нам стріляє, ми також не знаємо. Тому центральний командний пункт, у них є система тих радарів, вони засікають пуски тих ворожих ракет, знають, звідки вона була запущена, і вони знають всі ракети, куди націлені. І потім вони дають вже команду, якому полку, якою ракетою треба стріляти. І от коли до нас прийде сюди бойовий наказ, в ньому буде вказано 309-й ракетний полк, запустити 1-ю, 3-ю, 5-ту, 10-ту ракету. Тоді ці офіцери вже, у нас ось, бачите, на пультах у них є кнопочки від 1 до 10. Вони вибирають ті пускові установки, які їм наказали, і будуть запускати лише ті ракети, які їм наказали. Але щоб запустити, треба 2 офіцера. На кожному пульті є своя кнопка пуску. Ось вона, бачите, маленька, сіренька кнопочка. І коли в художніх фільмах малюють червоні, красні кнопки, які пішла назва натиснути червону кнопку, бачите, вона ніколи червоною не була. Може, в чемоданчику? Не в нас, не в американців. У нас є червоні, але не пуску. Бачите, що дивіться, є червона кнопочка, бачите? Я злякалася. Але вона не для пуску. Для пуску маленька сіренька кнопочка. І в американців вони також сірі, розумієте, не червоні. Росіян, там, де у них ядерка, так само все. У них такі самі командні пункти, повірте. У них такі самі командні пункти, як в нас тут. Процес пуску чіткий і контрольований. Команду можна виконати лише у 4 руки. 2 ключі, 2 офіцери і синхронне натискання кнопок. Від сигналу президента до пуску максимум 1,5 хвилини. І бачите, 2 кнопки. І тобто кожен офіцер натискає на свою кнопку перед тим пуском. Але для того, щоб запобігти несанкціоновані пуски, щоб одна людина не могла сама прийняти це рішення запустити ті ракети, у нас є ще 2 пускових ключа. Вони зберігалися в сейфі у командира. І ці ключі втикаються один сюди, ось, бачите, другий сюди. Ось місця для цих пускових ключів. І пуски відбуваються в 4 руки. Тобто ти одною рукою повертаєш ключ, іншою рукою натискаєш на кнопочку. І розбіжність між офіцерами всього 2 секунди. Тобто одночасно в 4 руки дається команда на пуск тих ракет. Обертом ключа і натисканням на ту кнопочку. І от на всю цю команду пуску нам давали максимум 1,5 хвилинки. Тобто ви казали, який час? От час від команди президента до пуску ракет проходило максимум 1,5 хвилинки. І це все було відпрацьовано? Так. Ми постійно це до автоматизму все це відпрацьовували. І коли мене питають, от ви як то чергували, чи натиснули в ту кнопку, так, натиснув би. Працювала ідеологія, нас до цього готували. Нам казали, дивіться, що ми першими ядерну зброю ніколи не застосовуємо. Якщо вам дали наказ стріляти, то по нас вже летять ворожі ракети, і всі от-от загинуть, і нам треба у відповідь нанести удар. І ми такі, а ми ж не знаємо, якщо насправді, да. А нас так все там, ідеологія працювала, нас так все нам казали. Ми в це свято вірили, розумієте, і повинні були чисто машинально виконати бойовий наказ. Ми всі були офіцери, ми розуміли, що рішення було прийнято Верховним Головнокомандувачем, центральним командним пунктом дали наказ, і ми повинні були виконати це рішення. Якщо Росія застосовує ядерну зброю і, наприклад, якась країна з наших союзників відповідає їм цією ядерною зброєю, починається глобальна ядерна війна, повірте. У разі, якщо вони засікають масові пуски тих стратегічних ракет, то вони будуть застосовувати всю ядерну зброю, яка в них є в наявності. Вони це росіяни? Так. А в них приблизно 5,5 тисяч ядерних боєголовок рахується зараз, розумієте? Це можна... І ті їхні ракети націлені на всіх ворогів. Тобто вони кажуть, що якась там країна була нейтральна, то значить, що ракети не були націлені раніше на ту країну. Якщо вона переходить в стан їхніх ворогів, вони заздалегідь на ту країну націлюють свої ракети. І тобто всі ракети, вони вже націлені на всіх ворогів. І вони, да. І тобто вони, бачите, хвилинка-півтори приходить від команди прийняття рішення до команди пуск проходить всього 1,5-2 хвилинки. Для того, щоб запустити ту ракету. Олександре, а за часів Радянського Союзу на кого були
Це ж не секрет. Це всі країни НАТО, які входили, їх союзники. Японія, Австралія, Нова Зеландія і так далі. Тобто всі країни НАТО, їх там 50 було, да? І всі їх союзники, на всіх них були націлені на ці ракети. І тому така кількість була велика, розумієте? Ворогів було багато, і на кожного треба було націлити ті ракети, і тому кількість ракет була досить таки велика. Ну зараз вони ж збільшили цю кількість. Ні, у нас є, дивіться, не в нас, а в світі. Вони підписали договір з американцями про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Він, правда, в 2026 році закінчує свою дію, і якщо вони його знову не підпишуть, то вони зможуть робити більше тих ракет. А цей договір обмежує кількість носіїв і кількість ядерних боєголовок. Тобто 1500, наприклад, ракет і 5500 ядерних боєголовок. Більше мати не можна. І американців, і росіян, вони слідкували раніше за цим, наскільки я знаю, щоб більше цього не було. Сьогодні Україна ядерної зброї не має, але загроза лишається. Які ми тепер маємо варіанти, друзі? Напишіть в коментарях. На нашу думку, або повертати ядерний статус, або шукати союз з країнами, які вже мають таку зброю. У жовтні Зеленський сказав, що виживання України можна забезпечити лише шляхом вступу до НАТО або утриманням Києвом ядерної зброї. Втім, згодом швидко відмовився від цих слів. Американці ж стверджують, Україна має нульові шанси повернути ядерну зброю. Про це нещодавно заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Коротше, нам потрібна ядерка. Ну, це одне з рішень. Або вступити в військово-політичний союз з тими країнами, які мають ядерну зброю. Ось бачите, зараз невідомо там, що з Сполученими Штатами Америки. Раніше вони давали зонтик Європі, да, свій ядерний. Зараз з приходом Трампу якісь там питання в них виникли, і тому Франція предложила свій ядерний зонтик на всю Європу. Якщо ми вступаємо в якийсь союз, наприклад, з Францією, вона може забезпечити нам ту ядерну небезпеку своєю ядерною зброєю, розумієте? Тобто, як ми вимагаємо зараз якісь гарантії, я вважаю, що це і буде тими гарантіями, наприклад, що Франція скаже, що якщо буде якесь там вторгнення нове на територію України, ми будемо засовувати свою ядерну зброю. І це буде вже гарантією також безпеки нашої країни, розумієте? Якщо вони візьмуть на себе таку відповідальність. Ті ядерні країни, які існують. Офіційно до так званого ядерного клубу входять 7 країн. Нагадаю вам, це США, Росія, Великобританія, Франція, Китай, Індія та Пакистан. Але у світі є держави, які не визнають наявність ядерної зброї, хоча розвідки різних країн стверджують протилежне. Наприклад, Ізраїль вважається неофіційним володарем ядерного арсеналу. А Північна Корея прямо заявляє про його наявність, хоча точні масштаби залишаються невідомими. Я вам зараз скажу одну ситуацію. Приходить людина проводить екскурсію з журналістом також. І каже таку фразу біля ракети, там каже, дивіться, ми там розповідаємо, його спитали, скільки країн мають ту ядерну зброю. Він каже, 7 країн мають ту ядерну зброю, це легітимно, да, там Росія, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Китай. Плюс потім доєдналися Індія і Пакистан. Тобто 7 країн, оце вони входять в цей ядерний клуб, який має ту ядерну зброю. Потім, начебто, там Північна Корея ще має. Він каже, і ще має Ізраїль. І каже, Голда Меїр колись, прем'єр-міністр Ізраїлю, сказала, що в нас ядерної зброї нема. Але якщо потрібно, ми її застосуємо. Він цю фразу сказав, але ж Ізраїль офіційно не визнає, що воно є та ядерна зброя, розумієте? Начебто всі в світі знають, але офіційно ніхто цього не визнає. А він сказав цю фразу. Я ж не знаю, тому що ми ж не знаємо. Ми ж притримуємося того офіціально і кажу, що немає. Але він сказав цю фразу, журналісти показали, і потім почалися розборки. А чому це ваші фахівці заявили, що в Ізраїлі ядерна зброя є? А чому вони зробили такі висновки, розумієте? Тому я кажу, що мені невідомо, чи є в них ядерна зброя, чи ні. Всі здогадуються, що в них начебто вона є, тому що так сказав там прем'єр-міністр колись, розумієте? А чи є в них вона, чи нема? Так само ми не знаємо, чи є вона в той Північної Кореї. Отой Кім Чен Ін заявив, що начебто вона в нього є. А чи є вона в нього насправді, чи нема? Ніхто світ не знає, розумієте? Попри всю свою браваду, Росія боїться, бо добре знає, якщо бодай одна ракета впаде на територію ядерного альянсу, відповідь буде нищівною. Росіяни будують риторику на страху, але й самі живуть в постійному очікуванні удару у відповідь. Бо одна річ погрожувати, а інша усвідомлювати, що після цього може не залишитись нічого і нікого.
Як думаєте, розумієте? росіяни бояться, якщо раптом Звісно. це буде, наприклад, в Польщі? Звісно. Розумієте, що це вже рішення, розуміємо, що після цього вже світу не буде, я розумію. Що якщо буде глобальне застосування до ядерної зброї, то світу просто не буде. Ну ви ж чули, що вони казали? Нащо той світ, коли в ньому немає Росії? Ну, це тільки больні люди так можуть Це приймати такі правда. рішення, Вони такі розумієте? А тепер кульмінація. Ми інсценуємо ядерний пуск на Москву. Увесь процес від сигналу до вибуху боєголовки в режимі реального часу. Насолоджуйтеся разом із нами. Увага, рахунок! Боєготовність повна! Отримано пускову шифрограму, ввожу шифр. Увага, шифр підтверджено. Бойовий наказ. Пуски 1, 3, 5, 7, 10. Вибираємо 1, 3, 5, 7, 10. Є підтверджено. Достати ключі. Роздати ключі. Увага, рахунок, приготуватися до пуску, доложити готовності. Другий номер готов? Готов! Перший готов. Увага! Руку поставте на ключі, на кнопочку. Увага! Рахунок! Пуск! Натискайте. Запускаємо на Москву. Бойовий режим, готовність повна. Вводиться план польоту. Є план. З Богом. Шифр, є шифр. Можете відзняти там, дивіться, там от транспаранти, бачите, не загораються різноманітні транспаранти у нас на. Шифр пройшов. Увага, почався пуск. Усе, про що ми говорили, не просто музейна теорія. Друзі, командний пункт і досі в робочому стані. І саме тут нам дозволили змоделювати сценарій, від якого залежала доля цілих країн. Імітація ядерного пуску на Москву максимально наближена до реальної процедури. Кожна дія по інструкції, кожне слово з точністю до секунди. Що відбувається після того, як натискають ту саму кнопку? Дивіться далі. І от зараз ті ракети, які ми вибрали, бачите, вилітають з тої шахти з таким рьовом, з грохотом, вилітають з-під землі. Бачите, їх спочатку підкидає пороховим зарядом трохи, а потім вже запускаються двигуни. Пішла ракета, працює двигуни першої ступені. Відстиковка першої ступені. Вмикнулися двигуни другої ступені ракети. Бачите, вона поступово скидає все зайве з себе. Обтікач, який закриває ядерні боєголовки. Відстиковується друга ступінь. І вже розгонний блок виводить ракету на висоту від 100 до 1000 кілометрів. І ось все, в космосі залишається такий невеличкий блок, який називається блок розведення головних частин. Там є двигуни, система навігації, стабілізації, комп'ютер. І от підлітаючи до певного району, платформа стабілізується, розвертається боєголовками до землі, прицілюється і по команді скидає ту ядерну боєголовку. Піропатрони придають їй обертальний рух для того, щоб вона точно війшла в плотні прошарки атмосфери. Вона нагрівається до кілька тисяч градусів. Там спеціальне покриття, щоб вона не згоріла, коли проходить плотні прошарки. І ось такий ядерний вибух буде з кожної ядерної боєголовки, яка знаходиться на цій ракеті. Їх може бути до 10 штук на одній ракеті. І пішла взривна волна. І от у відповідь на застосування, яке ми сьогодні є, і бачите, почнеться масове ураження тими боєголовками вже всіх тих міст, і по всьому світу почнеться глобальна ядерна війна. Це виглядає як сцена з голлівудського кіно про апокаліпсис. Але все, що ви щойно побачили,
технічно справжній бойовий алгоритм. Колись Україна володіла третім за потужністю ядерним арсеналом у світі. І якби він залишився, сьогодні цілком можливо ми жили б в абсолютно іншій реальності. Питання лише, чи безпечнішій? Світ продовжує балансувати на межі між стримуванням і загрозою, між кнопкою, яку ніхто не хоче наразі натискати, і тими, хто готовий це зробити. І поки деякі країни шукають мир, інші вже давно будують свої підземні командні пункти на випадок, якщо хтось одного дня таки не стримається. Дуже і дуже сподіваюся, що цього ніколи не станеться. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку цьому відео, і в описі ви зможете допомогти нам створювати контент, який ми робимо для вас щодня, аби рухати країну вперед і розвивати її якнайкраще. Слава Україні! Слава силам оборони! Напишіть в коментарях, що думаєте. І залишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. До зустрічі, друзі!